Якщо наразі ця послуга документувалася громадянам, які досягли 16 років, то вже з 1 листопада такий документ можуть отримати громадяни України, які досягли 14-річчя. Якщо ми говоримо про ці категорії громадян, тобто які отримують вперше і досягли 14 років, ця послуга надається безкоштовно. Якщо ми говоримо, що звертається людина, наприклад, коли в неї йде зміна прізвища, псуття паспорта громадянина України, наприклад, йде вклейка фото, зі зміною віку, тобто це 25 років і 45 років, то, звичайно, громадянину України наша міграційна служба вже пропонує паспорт громадянину України у вигляді ID-картки. Звісно, для таких категорій громадян паспорт іде вже платний, тобто за нього людина має сплатити адміністративний збір. Паспорт громадянина України, в принципі, складається з таких двох платежів. Це вартість адміністративної послуги, яка складає 87 гривень, ну і, звичайно, персоналізація і вартість бланка, який складає 192 гривні. Тобто в сумі це орієнтовно 279 гривень. Це ми, якщо говоримо за паспорт громадянина України у вигляді картки, за 20 робочих днів.